другий оттінок сірий жить, але вона там є ще. Та й моя ще. Ядзонка. Идет у нас Леон, а может нет. Идешь? Леон. Идешь? Паш, это не. Ну иди. Паш, это не. Давай ты идем как. Я хочу. Ой, чекайте хвилю. Ну і не вдалося кожному до відження. Шкода, ні. Дупа. Прямо собі. Трапила. Так, добре. Кончимо цей фільм. Па.